глибоко тут, га? Зараз перевіримо. Ага. Я! А хто тут смітить, га? Субайло! І замку я, суха твоя голова. А з якого замку? Зараз покажу. А ви? Був колись замок, та такий красивий, що хрестись та тікай. І жив у ньому король, Чистодум. Із донькою своєю, принцесою Чистодумкою, та собакою, бортер'єром. Хмари з думок ліпили і царство своє сторожили. Але якось з'явилося біля замку страховисько Чорнодум. Ховайся, хто може! Сила є! Краса є! Забув, чого нема. О, женюсь! А ну, стій! Принцеса потвора, тікай звідси! О! У замку злий пес порве штани! Ні! І взагалі, це кордон! Де ваша віза? Доню, рятуй! Але сили були нерівні. Хулігани, чого кидаєтеся? Зараз дістаю, ціпа, йдіть до мене. Куди? Манюня, де ти ділася, Михон? І вдалися принцеса та пес до крайнього кроку. Відкрили недоторканий запас думок. Рятуйте! Це я, такий некрасивий! Відтоді зажили ми по-людськи, чи то пак по-рибськи. От і все, а мені вже пора. Бувай, Субайло.